Юлка попелюшка Раз жила собі бідна вдовиця. У неї була тільки одна дочка, виросла велика та на біду лінива, ще й до того паскудна лицем, просто таких мало. Нещасна вдовиця сердилася, кричала і лаяла дівку, але нічого не допомагало. Дочекаєшся, що тебе напослідок заберуть у пекло із твоїм лінивством. Мені й там біди не буде, погоджується Юлка. Наш сусіда Гриць, шукаючи роботи, потрапив у пекло, але звідти втік. Доброго робітника і там мучать роботою, примушують дрова рубати, вогонь розкладати. А лінюхи живуть собі добре, сидять у казанах, варяться в смолі і палять піпи, сіркою набиті. На все ти сподіваєшся? Ну, то йди до чорта. Я тебе годувати більше не буду. Не встигла це вимовити, мама. Як біля хати задудніло, загриміло, двері розчинилися, і до хижі скочив чорний грубий цапище. А на нім чоловічок сам полікоть борода на риф, Зліз із цапа і проходжується. Куди йде, бородою мете. Правда, хижа неметена, бо дівці ліньки було її мести. Приступив до юлки, взяв за руку і каже «Ну, сідай на мого коня і їдемо. Там тобі ліпше буде, як у мами. Вхопив її, посадив на цапа, і за ним лиш задуло. Коли вже смеркалося, цап з повітря спустився у ліс. Перед прекрасним палацом. Двері порощенялися, і цап заніс Юлку до палати. Ну, Юлко, тепер ти у моїй владі. Як будеш робити, що я накажу, буде тобі добре, як ні, тут загинеш. Переночуй, а завтра дам тобі завдання. Виконаєш, візьму тебе за жінку, і добре тобі буде. Лишив її в кімнаті. Юлка переспала у панській постелі, а вранці прийшов чоловічок і каже На, Юлко, сю тарілку, тут з барана очі, ніс і вуха. Приготуй собі на полуденок. Як не будеш їсти, злою смертю помреш. Сів на цапа і лиш вихор задув. Юлка голодна, і їсти їй хочеться, а й бо на те, що лишив чоловічок, і дивитися не може. А в кімнаті всяка їжа яку лиш загадали. Взяла тарілку і висипала з неї все котові, сама поїла доброго. Пополуденкувала, сіла собі та й чекає вечора. Бавиться з котом. Коли смерклося, локти Борода повернувся. Чи виконала мій наказ? Я вчинила, як ти казав, їлам те, що ти мені лишив. Локти Борода закричав Отініс вуха, де ви? Ми тут, у жлунку тепленькому, м'якенькому, озвалися вони. Локти Борода подумав, що вони озвалися з Юлченого шлунку, а не скота, якого тримала дівка на руках. Твоє щастя, Юлко, якби ти була се не зробила, загинула б, як інші, котрі тут були перед тобою. Тепер будеш газдиня палацу, а я маю йти у своїх справах. Через рік візьму тебе за жінку. Роби що хочеш усе тут твоє. І з того дня Юлка почала газдувати. Але недобре їй велося, бо наближався час, коли вона мусила вийти за чоловічка. Додумалася втекти звідси. Одного разу. Коли чоловічка не було удома, сіла на цапа і лише закричала, як навчилася від локти бороди. гіп гіп, понесиня до моєї мами. І коли смеркалося, Юлка була вже вдома, скочила із цапа, а той назад до свого господаря. Ти знов вернулася розтягати мою бідноту? Я казала, мамо, що не пропаду. І не думаю ніколи працювати. Так і чинила. Лиш у попелі сиділа, та материн хліб їла. Але не забудьмо, що чоловічок, який на ній збирався одружитись, зробив її такою красунею, що ніхто її в селі не упізнав. Красу їй дав, айбо бо охоту до роботи ні. Матері надокучало терпіти неробу. На почала її бити. Юлка вибігла на вулицю, мати за нею з палицею. В ту хвилину проїздила бричка шість парадних коней, а в бричці молодий пан. Побачив, як жінка лупить дівчину, спинив коні і звідує Чому б'єте, дівку? Та ще таку красну. Хто ви за один? Чому у моє діло втручаєтеся? Я цар. На моєму місці і ви б її били. Не год нам з нею ради дати. Пряде, пряде ніч і день. Зі звичайних конопель шовкові золоті нитки пряде, а як нема прядива, тягне жупи зі стріхи і прив'язує собі до куделі. Жінко. За те не бий, дівку. Дай її мені у мене є що прясти. Дай мені дівку і на мішок грошей, аби не мала втрати. Передав цар гроші. А Юлку в бричку і повіз додому. Одяглася дівка в царське плаття, і молодий цар повів її до комори. А вони величезні, повні прядива, ляного. Конопляного, якого загадати? Каже. Ну, Юлко, дивися, скільки прядива. Як усе спрядеш за місяць на шовкові нитки, будеш моєю дружиною. А Юлка як оглянула склад, то аж остовпіла. Вона ніколи й веретена не тримала в руках. Та схаменулася і говорить. Нема чого мені й на десять днів прясти. Але якщо місяць, то най буде й на місяць. Я все попряду на шовкові нитки, а й бо сюди не сміє ніхто заходити. Через місяць передам готові шовкові нитки. Не буде тобі ніхто заважати Лише раз на добу слуга принесе їсти й пити. З тим цар пішов, а Юлка зосталася. Минув тиждень, два тижні, а вона нічого не пряде. Скільки разів приходить слуга, звідає її, коли почнеш прясти? Є час. Як залишилося у неї тільки десять днів, почала боятися. Ліпше було зостатися в локти бороди. Там було б спокійніше, сказала сама до себе. Нараз лиш задубоніло двері розчинилися і перед нею появився на цапі чоловічок. А, ти тут, голубко. Від того часу я тебе шукаю. І тільки тепер, як мене згадала, напав на твій слід. Тепер розрахуємося. Слухай сюди, просить його Юлка. Робота не докінчена. Я пообіцяла, що все прядиво. Переведу на шовкові нитки, а доти мені не можна йти звідси. Чоловічок оглянув комору і говорить. Гаразд я все попряду, а ти за той час подумай, аби вгадала, як я тепер звуся. Як відгадаєш, лишу тебе. Як ні, злою погибеллю загинеш. Сів серед складу. І почав прясти. Роби все так вправно, що юлка не встигала підсувати прядиво. Що за цілу ніч напряв, пропало. А на другий вечір з'явилося готове в мотках і клубках. І далі пряде. А Юлка дарма сушить собі голову не може вгадати, як йому ім'я. Коли лишилося три дні, слуга приніс їжу і чисте плаття. Юлка звідує його. Що нового на білому світі я вже місяць не була ніде. Та нічого нового. А проте трохи є. Бо вчора ми з царем були на полюванні, та як ішли лісом, чуємо щось шелестить. Думали, що дичина. Підкрадуємось ближче. А то маленький чоловічок бороди ще більша за нього самого, мотає шовкові нитки між деревами і все примовляє Сам налікоть, борода на рив, сам налікоть, борода на рив. А яке ймення називав? Щось морконів, та я не зрозумів, бо цар засміявся. Все добрі жарти, каже Юлка. Якби таке трапилося ще. Слухай добре, що говорить о той чоловічок. Дам тобі потім дорогий подарунок. Добрі. Слуга з тим і пішов. На другий день приносить Юлці їсти і розповідає. Знов ми увиділи того чоловічка і підслухали, що бубонить. Кажи швидше, що. мотав нитки й приспівував собі. Я є, я є недорослий Юрка. За жонами буде попелюшка юлка. Справді, щоб я такий здоровий був. Зраділа юлка, це не доросляк. Настав останній день. Увечері чоловічок приніс напрядені нитки, склав у порядок і говорить Но, я своє діло зробив. Тепер або збирайся зі мною. Або кажи, яке маю імення. Тихо будь, бо зараз відірву тобі бороду. закричала Юлка. Ти недорослий Юрко. Коли це почув чоловічок, то ніби в нього грім ударив. Вихопився із комори так, що аж дах із неї зняв і полетів. Вранці, як розведенялося, Цар іде поглянути на Юлчину роботу. Ба, що мені напряла красуня, думає собі. І як відчинив двері, з дива негоден був озватись, не вірував і своїм очам. Усе прядиво зникло, а замість нього складені шовкові нитки. Но, «Ну, Юлко, ти своє зробила. Візьму тебе за жінку. І будеш царицею. А від цього дня пряди, скільки собі хочеш. Юлці хочеться царицею бути. ай бо прясти ні. Закликала на своє весілля двох дуже паскудних жінок. У одної ліве око дивилося направо, а праве на ліво. Пальці в неї були без нігтів, довгі довгі. У другої жінки язичисько висів аж під бороду, і слина текла з рота, цяпкала на землю. Коли весілля було в розпалі, жінки зняли сварку, як їх навчила юлка. Цар дивиться, питає одну Чого ти безрядиш? Я маю повне право, бо наша дівка царицею стала після того, що я робила. За якийсь час буде така красуня, як і я. Та від чого в тебе такі очі й пальці? Дуже багато замолоду пряла. Одне моє око все позирало на куделю, а друге на веретено. Тому в мене такі банькаті очі, і одне направо дивиться, а друге наліво. А пальці такі довжелезні від того, що все крутили веретено. Так, так. Каже жінка з довгим язиком У мене язик такий довгий, бо я весь час пряди волизала, і нитки все слиняла, через що тече слина з рота. І ваша жінка стане такою, як ми, коли будете прясти. Злякався цар, що справді так спаскудніє і його дружина. Відкликав юлку вбік і наказав, Аби від сьогодні не сміла взяти в руки ні куделю, ні веретено. Тяжко буде мені, ніби жаліє юлка, але якщо ти так бажаєш, я тебе послухаю. Більше не буду прясти. І почали собі царювати. Може, й тепер царюють, коли не повмирали.